А, броня сила, да? Ні, це реально, це реально треба, щоб побачили. Ось, подивіться. Сука, це бронеплита, блядь, російського солдата. Подивіться, це я не знаю, чи якогось пожежного щита зігнуто. Це треш, шатіна. Воно що ще й прописано, щось промарковано. Ось, застав. Їхні бронежилети. А другий, а ну давай другу. Пістан. Так, то саме. Дивіться, дивіться, блядь. Дивіться на цю другу армію світу. От що воно, нахіра? Ти те наскось просто. Воно пофарбоване. Ну старались, фарбувалися. Ну дивись. Ну те держи. Ну то те да. Давай. З 5.45, звичайно. Давай тепер дві разом. Ну. Як? Наскрізь, навіть без цього. Правда, да, от хлопці кажуть, хуйово бути орком, подивіться, блядь. З чим їх відправляють? Шиються звичайним 5.45 обидві наскрізь. Отак от. Ідіть, умирайте за матушку Росію. Больше вам нічого не предложат. А ви, рідні мої українці, вірте в себе, вірте в Збройні Сили. Все буде добре. Слава Україні!